Я еще звук включу, так что мы потише будем.
Абвяшчаем вам, браты, добрую навіну, радасць вялікую для ўсяго народу. Прыміце яе усім сэрцам. Прайшло шмат тысяч гадоў з таго часу, калі на пачатку Бог стварыў неба і зямлю. І загадаўшы ёй змяняцца цягам вякоў, захацеў, каб вада дала ў дастатку паўзуноў, душу жывую, і каб лёталі птушкі над зямлёй. Прайшло шмат тысяч гадоў з таго часу, калі Бог пажадаў пасяліць на зямлі чалавека, створанага паводле яго вобраза, каб панаваў чалавек над цудоўным светам і, сузіраючы веліч стварэння, у кожны час праслаўляў Стварыцеля. Прайшло шмат тысяч гадоў, і за гэты час злыя намеры чалавека напоўнілі свет грахом. І тады вырашыў Бог ачысціць свет праз воды патопу. З таго часу прайшло амаль 2000 гадоў, і Абрагам, наш айцец у веры, паслухмяны Божаму голасу, адправіўся ў невядомую зямлю, каб даць пачатак выбранаму народу. З таго часу прайшло амаль 1250 гадоў. І Маісей правёў дзяцей Абрагама праз Чырвонае мора па сушы, каб гэты народ, вызвалены ад рабства фараона, стаў вобразам сям'і ахрышчаных. З таго часу прайшло амаль 1000 гадоў, і Давід, пакорлівы пастыр статку Эсея, свайго бацькі, быў намашчаны прарокам Самуэлем на вялікага караля Ізраіля. З таго часу прайшло амаль 700 гадоў, і Ізраіль, які пастаянна ўпадаў у нявернасць і не жадаў слухаць Божых прарокаў, быў пераселены ў Бабілён да халдэяў. І вось тады Ізраіль, пакутуючы ў выганні, навучыўся спадзявацца на збаўцу, які прыйдзе і выбавіць іх з няволі. Ён навучыўся чакаць Месію, які прыйдзе да яго, як гэта абвяшчалі прарокі. Месію, які прыйдзе і ўсталюе новы парадак спакою і праўды, любові і свабоды. І нарэшце, у час 194-х алімпійскіх гульняў, у 752 годзе ад заснавання Рыма, на 44-м годзе панавання імператара Аўгуста, 2000 гадоў таму у Бэтлееме юдэйскім, непрыкметным ізраільскім мястэчку, занятым у той час рымлянамі, у Дзевы Марыі, жонкі Юзафа з дому і роду Давіда, нарадзіўся Езус. І пакладзены ён быў у яслі, бо не было ім месца ў заездзе. Езус, Бог вечны, Сын Айца спрадвечнага і праўдзівы чалавек, названы Месіяй і Хрыстом, збаўца, якога чакалі людзі. Ён – Слова, якое асвячае кожнага чалавека. У пачатку ўсё было праз яго створана. Ён – дарога і праўда і жыццё. Прыйшоў, каб пасяліцца між намі. Мы, паверыўшы ў яго, сабраліся сёння ў гэтую святую ноч, а дакладней, гэта Бог сабраў нас, каб мы радасна і ўрачыста святкавалі нараджэнне Пана і абвяшчалі нашу веру ў Хрыста, збаўцу свету.
Узрадуйтеся, брати, святкуйте і славьте новину, самую пригожую новину ва ўсёй гісторыі чалавецтва. Siostry, na tej Eucharystii, na tej pasterce прибігаємо сьогодні, як ті пастушки у наш Бетлеєм. Тому що, як сьогодні ми почули в цьому обвіщенні Божого народження, сам Бог нас збирає. Це Він перший, який виходить з ініціативи. Це Він перший, тут приходить і чекає кожного з нас, запрошує. Це Його велике прагнення. Прагнення, як ми прийшли до Його. Прагнення Бога, як ми з Ним поєдналися. Як ми досвідчили великої любові, яку Він має до кожного з нас.
Pełno czas Adwentu, jaki my przeżyli, w особливий sposób podrychtował nas. Nasze serce, nasze nastawienie, все nasze życie, nasze sprawy, jakimi my żyli, my podporządkowali mianowito temu dniu, tej nocy, w jakiej Bóg na nowo narodzaється. Ja хочу w tym miejscu, razem z nowonarodzonym Jezusem Chrystusem, отулить naszej молитвой tych, kto naszej молитwy potrzebuje, kto bliski naszemu sercu. Tak już szmat różnych spraw, jakie potrzebują naszej molitewnej podtrzymki. Ważne, aby my nie tylko sami przyszli, ale i w sercu przenieśli tak samo tych, kto w особливий sposób nie potrzebuje nas. Potrzebuje naszego takiego zastępstwa przed Bogiem. Naszymi молитвами chcemy ogarnąć wszystkich tych, kto na przeciągu poprzednich miesięcy wyjechał z naszej krainy. Tych, jakie po różnych przyczynach musieli покинąć nasz kraj. Chcemy modlić za ich i tak samo za ich ziemi, bo emigracja to bardzo ciężki chleb, jaki potrzebuje wielkiego wysiłku, aby nie zagubić się, nie zgubić po prostu tego, co najważniejsze, nie zgubić wiary, nie zgubić człowieczności. Chcemy modlić tak samo za tych, kto сегодня покутuje, kto сегодня doświadczuje ciężaru niesprawiedliwości. A tulić tak samo ich i ich na siebie, bo na pewno oni najbardziej pragną właśnie tej prawdy, a w jakiej сегодня w особливий sposób obwieszczaje Bóg. Prawdy o tym, że On перемагає. Prawda o tym, że On ma moc nad усім naszym życiem. Chcemy otulić naszej modlitwą tych, kto się nie pokutuje od różnych chorób, cierpienia, kto się nie może być razem z nami, modlić się. Chcemy долучać wszystkich ich do tej naszej wspólnej modlitwy. Witaję na pewno tak samo tych, kto zluczaється z nami przez online-transляcję i wasze modlitwy, wasze intencje долучаją się mnie tak samo i składają na tym ołtarzu. Bóg chce udzielić nam samego siebie. Ale jak mieć te gotowe serce, na początku chcę odkinąć grzech, odkinąć wszystko to, co przeszkadzają, wszystkie te przeszkody. Temu na początku tej Eucharystii stanie uprawdzie przed Bogiem i przeprosimy Go za wszystkie nasze grzechy i prawiny. Spowiadają się. Богу всемогутному и вам, братья и сестры, что сгрешил я вельми, думкою, словом, учинком и занятбанием. Моя вина, моя вельми великая вина. Тому прошу найсвятейшую, за все ты Панну Марию, усих ангелов и святых, и вас, братья и сестры, помолиться за меня, до Пана Бога нашего. Niechaj zmiłuется над нами Бог всемогутный, отпустивший нам грехи, доведи нас до жития вечного. Аминь. Za mnie, Jezu,
Представим Богу те просьбы, интенции, за якими сегодня приходим на эту Евхаристию. Мы молимся в наступных интенциях, księdzu Владимир, доручай Божої милосердності, що по пам'яті Антона і всіх душі чисто терпячи. Я молюся в інтенції нашої парафії. Обдари життя вічного для тих, хто вже одійшов, хто розвітався з цим світом. Так само обдари мocnej віри, Божого благословення для усіх нас, які створюємо нашу парафіальну супольну, для всіх жителів. Молимся. Боже, Ты учинил, что в эту святую ночь зазяло нам соправное святло Иисус Христос. Дай просим, как с верою принявши на земли святло Его правды, мы мели удел Его радости в небе, які с Тобою живе и володарить у едности Духа Святого, Бог праз усе веки вечные. Читання книги пророка Ісаї. Народ, який ходил в темры, убачил святло великое. Над жихарами країни смиротного теню зазяло святло. Ты помножил народ, повеличил радость. И он веселится перед тобою, як веселятся у час жнива, як тешатся при поділі здобичі. Бо ярмо, що гняло його, і кій на плечах ягоних, і розгул пригнетальника ягоного, ти зламав, як у день Мадияма. Бо усякий бот воюючого жаўнера і адзення, забрудженае крывёю, будзе кінута ў пажар на ежу агню. Бо дзіця нарадзілася нам, сын дадзены нам, і ўлада спачыла на плячах яго, і дадуць імя яму, цудоўны дарадчык, Бог моцны, спрадвечны Айцец, князь спакою, будзе вялікім панаванне яго, і міру не будзе канца. Над тронам Давіда і над яго валадарствам, якое ён умацуе і патрымае ў правасуддзі і справядлівасці, адгэтуль і навекі. Руплівасць Пана Магуцяў учыніць гэта. Гэта Слово Божие. Дякуємо Пану Богу. Народився сьогодні Збавця Єсус Христос. Народився сьогодні Збавця Єсус
Божа Пана, які приходить судить землю. И Он будет судить свет справедливо, а народы поводле своей правды. Народился сегодня Спасца Иисус Христос. Читание послания святого апостола Павла до Тита. Умилованные, з'явилася ласка Божия, збавшая для всех людей, якая вучить нас, как мы, отрекшися от безбожности и пожадливости свету, жили у теперешнем житті разважливо, справедливо и побожно, чекаючи счастливой надеи и объявления хвалы великого Бога, избавца нашего Иисуса Христа, який отдал самого себе за нас, как откупить от усілякого беззакония и очистить для себе народ выбранный, рупливый у добрых учинках. Это Слово Божие. Дякуємо Пану Богу. Аллилуйя, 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 обвящаю вам великую радость. Народился сегодня Збавца, яким есть Христос Пан. Аллилуйя, аллилуйя, Пан з вами. Читання Святого Євангелія поводле Луки. У тыя дні вийшов загад ад Цезара Августа зрабіць перапіс па ўсёй зямлі. Гэта быў першы перапіс падчас панавання Квірынія Гусіліі. І пайшлі ўсе запісацца, кожны ў свой горад. Пайшоў таксама Іузав з Галілеі, з города Назарет у Юдею, у город Давіда, званий Бетлеєм, бо ён быў з дому і роду Давіда. Каб запісацца з Марыяй, заручанай з ім, якая была цяжарнай. А калі яны былі там, надышоў ёй час нарадзіць, і нарадзіла сына свайго першароднага, і спавіла яго і паклала ў яслі, бо не было ім месца ў заездзе. У той ваколіцы былі на полі пастухі, якія вартавалі ўначы свой статак. І з'явіўся ім анёл Пана, і хвала Пана асвяціла іх, и великий страх охопил их. И сказал им анёл: не бойтеся, я обвещаю вам великую радость,
якая будзе для ўсяго народу. Бо нарадзіўся вам сёння ў горадзе Давіда збаўца, якім ёсць Христос Пан. І вось вам знак, знойдзеце немаўля спавітае і пакладзенае ў яслях. Раптам з анёлам з'явілася вялікае мноства нябескае, якое праслаўляла Бога і ўсклікала. Хвала на вышынях Богу, а на зямлі спакой людзям добрай волі. Калі анёлы адышлі ад іх на неба, пастухі сказалі адзін аднаму: «Пойдзем у Бэтлеем і паглядзім, што там сталася і пра што абвясціў нам Пан». І пайшлі яны, спяшаючыся, і знайшлі Марыю і Юзафа, і немаўля, якое ляжала ў яслях. А калі ўбачылі, расказалі тое, што было абвешчана ім пра гэта дзіця. Усе, хто чуў, дзівіліся таму, што расказвалі ім пастухі. А Марыя захоўвала ўсе гэтыя словы, разважаючы ў сэрцы сваім. І вярнуліся пастухі, праслаўляючы і хвалячы Бога за ўсё, што пачулі і ўбачылі, як было сказана ім. Гэта слова Пана. Милане Христе, брати і сестри, думаю, що в нашому житті ми часто керуємо питання до Пана Бога. Питаємося Його. Це вельми різне питання. Питання в нашому житті, питання про нашу будучиню, або так само питання тим, як зрозуміти наше минуле, те, що було. Питаемся Бога об лёс наших близких, клопотимся об лёсе нашей країни. Это разные питания, але вельми часто человеку здається, что на это питание нема отказа. Что это питание, единым отказом на это питание является тишина, молчание. Але сегодняшняя это урочистость говорить нам о вельми важной правде, об том, что Бог отказывает. Мало того, отказывает вельми таким добрым, простым, зрозумелым для нас словом. Этим словом является та маленькая дитятка, которую мы поклали у ясли перед алтарем. Этим словом является той маленький хлопец, який десь там гулявся, бегал по подворку, а коли подрос, и было ему 12 год, то разом со своими батьками пошел в Иерусалим и там загубился. Этим словом является уже мужчина, который навчал, проповедовал, чинил цуды. А в конце концов помер на крыже и воскрес для нашего избавления. Бог отказывает каждому из нас. И этот отказ мы маем у Івоном Слові. Ми маємо у Єсусі Христі, живим і правдивим Богу, який утіловився, как бути Богом з нами. Коли це слово, яке нестомно так живое, дійсне, моцне, Бог і сьогодні так само до нас промовляє. Сьогоднішнє Євангеліє показує нам певні особи,
такі герої, можемо сказати, сьогоднішнього уривку Євангелія. Які, як завсёды, Євангелія дадзене нам. Це не просто оповід гістаричний, але воно надалей вось такое конкретно скіраване до кожного з нас. І гэтымі асобамі сёння Бог хоча паслужыцца, каб нам чымсьці сказаць, да чагосьці заахвоціць, паказаць пэўны прыклад нашага штодзённага жыцця. Першай асобай, на якую хочу сьогодні звернути увагу, це анёл. Анёл, який... На здоров'я. Не хворей. Анёл, який сьогодні приходить до пастушков. А праз їх, бо ми докладно, як ті пастушки, прибігли сьогодні в наш Бетлем, то приходить і до кожного з нас. З конкретним так само посланням, з конкретним словом. Мене цікаво, що у традиції єврейській слово привітання, це у першу чергу шалом, це супокой, так довго чеканий і потрібний кожному з нас і його прагнення. Але сьогодні анёл не затримовується на це слово, але говорить нам, не бойтеся, і каже, радуйтеся. Це вельми важний такий посил. Bo jakby sam Bóg chce nam сказать, что только супокой, это еще замало. Bo czasami my szukamy uspokoić dla того, как просто ничего не видеть, как так обмежеваться от этого всего. А сегодня Бог про анёла закликає нас і говорить, і закликає нас до радості. Це якби ще наступний такий крок. Супокой, який є в нашому серці, побуджає нас до правдивої радості. Радості, яка бере свій початок самого Бога. Радостью Бога. Це вельми, здається, з першого погляду легка справа. Радуватися тим радостям, якими радується Бог. Але у реальності, коли поглядим, не завжди. Коли заклик до радості, це не обіцяння того, що в нашому житті більше не буде ніяких проблем. Не буде більше цяжару, не буде смерті, бо смерть вже над нами не панує ніяк. Або що ми маємо тільки усміхатися і бути. Хоча це, коли є це натурально, то, звісно, це вельми добре і це захвачує нас. Але це інша правда. Це правда в тим, що радість в першу чергу дає нам сам Бог як дар. Дар Духа Святого. Який закореняється вельми глибоко у життю чоловіка і його переміняє. Другою особою, на яку сьогодні хочу звернути увагу, яка вельми конкретно сьогодні нас вчить певній правді, це Марія. Та, яку Бог обрав на маті. Маті свого Сина Ісуса Христа. Той, який Бог об'явив об тим, що її син буде Месією, буде всевеликий, буде королем. Молитесь, браты и сестры, как мою и вашу я отряду принял Бога и Отец Всемогутное. Нехай Пан Бог прийме отряду з рук Твоїх на прославлення і хвалу ім'я Своєго, а так само на користь нам і усьому Костьолу Святому. Нехай буде Тобі, Пане, приємной наша ахвяра, якую складаем Тобі в эту святую ночь Христового народження, как простаємниче перемінення дару, ми отримали уділу боскості Твоєго Сина, у яким наша чоловіча натура поєдналася з Тобою, який живе і володарить на віки вічні. Пан з вами. У Богу серце. Подякуєм Пану Богу нашому. И справедливо, слушно и избавленно, как мы завсёды и усюди Тобі складали подяку. Пане святий Ойче,
Усемогутный вечный Боже, бо праз таємницю утіловленого слова зазяло для очей нашей души новое світло Твоей хвали, как мы, познаючи Бога у бачной постати, были Ему знесенные до любови необачных речах. Тому небо и земля захопленнем спевает Тебе новую песню, и мы с усими хорами анgelов прославляем Тебе, разом с ними ускликаючи. Святый, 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 Пан Бог всемогутный, небо и земля, полные хвалы Твоей. Хосанна на вышиях, благословленный тот, кто приходит у имя Бога. Хосанна на вышиях. Сотворный Боже, Ты святый, и справедливо хвалить Тебе все Твое створение. Во Сына Твоего, Пана нашего Иисуса Христа, действуя эмоцию Духа Святого, Ты все оживляешь и освячаешь, и неспытно збираешь народ свой, как от усходу солнца и до заходу, складал имени Твоему чистую хвяру. Тому у едности з усім Костелом, у Найсвятейшую ночь, коли благословленная Мария у непорочном девотстве народила свету Збавцу, раз его покорно молим Тебе, Аминь. Освяти мocою Духа Твоего в этой Иисуса Христа, який нам наказал здійснять эту таємницю. Ту ночь, коли был выдадений, взял хлеб и подяку Тебе складаючи, благословил, ломал и раздавал своим учням, кажучи: «Берите и ешьте з этого все, бо это есть тело мое, якое за вас будет выдано». Podobnym czynem po wieczery wziął kielich i podziaku Tobie składaючи, błogosławił i podał swoim uczniom, кажучи: «Берите и пейте з его все, бо это есть келих крови Твоей, нового и вечного заповета, якая за вас и за многих будет пролита в деле отпущения. Это чините на мою память». Это великая таємниця веры. Обещаем смерть Твою, Пане Иису, вызнаем Твое воскресение и чекаем Твоего прися в хвале. Panie, wspominaючи збавчую муку Twojego Syna, a tak samo cudowne wskrzesienie niebowsześci i czekaючи Go другого прися, z podzięką składajem Tobie tę żywую, świętую chwiarę. Uzględ prosim na dar Twojego Kościoła i przyjmij Go jako chwiarę, jaką Ty pożądał być umiłościwym. Dozwól, как мы, wzmocnione ciałem i krwią Twojego Syna, napełnione Duchem Jego Świętym, stali jednym ciałem i jednym Duchem u Chryście. Niechaj On sam uczynić nas wiecznym darem dla Ciebie, aby my смогли отрывать спадщину z wybrannikami Twoimi, najpierw Najświętейшей Panny, Bogorodicy Maryi, ze świętym Józefem i jej obrannikiem, ze świętymi apostolami Twoimi
и славными мучениками, нашими заступниками, святым Яном, святым Максимилианом и всеми святыми, про заступництво яких мы сподіваємося на Твою неоставленную допомогу. Просим Тебя, Пане, нехай гэтая ахвяра нашего поєднання принесе всему світу супокой і збавлення. Будь ласкавий умацовать у віри і любові костел Твой, який перегримує на землі. Со слугой Твоим, папам нашим Францишком, біскупом нашим Юзефом, з усіми біскупами, усім духовенством і усім народом Тобою откупленим. Будь милостивый до просьбы в этой семье, якая по Твоей воле стоит перед Тобою. О добрый Отче, ласкаво з'єднай з собою усіх розсеяних по світі дітей Твоїх. Наших померлих братов і сестер і усіх, хто у ласці Твоєї дійшов з этого світу, і властиво прийняв володарство Твоє, де і ми сподіваємося бути, щоб разом з ними завсюди радуватися Твоїй хвалі. Про Христа нашого Пана, за кого дорваєш світ усілякими добротами. Раз Христа з Христом і у Христе, Тобі, Боже Ojcze Всемогутny, у єдності Духа Святого, уся пошана і хвала, раз усе веки вечные. Сын Божий стался человеком, как мы могли стать детьми Божьими. Тому полной удячности осмелимся казать. Збав нас от усього злого. Ласкаво супокой дні наші, да поможи нам у милосердності Твоєї, как ми были завжди вольны от греху и захованы до всяко неспокойно. Чекали исполнение несчастливой надеи, прийстя збавця нашого Єсуса Христа. Про Твоего владарства и моц и хвала навеки. Пане Иисус Христе, Ты сказал апостолам Твоим, спокой покидай вам, спокой мой даю вам. Прошу, не зважай на грехи наши, на веру костела Твоей. И будь ласкаво згодно с Твоей волей дарите успокоение и верность. И живейший владариш на веки вечные. Аминь. Супокой Пана, нехай завсёды будет с вами. И с Духом Твоим. Передайте ближних знак спокоя. Себе грехи світу. Щасливий, покликаний на вечору ягону. Пане, я не варвар, как ты дойдешь ко мне, а я скажи только слово, и будет оздоровлена душа моя.
сталося тілом, і убачили ми славу Його. Thank